Саржин Яр. У спекотну погоду біля купілі відпочивають багато харків'ян та гостей міста. Поточне прибирання для комфорту містян проводять щодня. А що понеділка та що четверга здійснюють комплексне очищення купілі від бруду. Купілі моються наступним образом. Перекривається вода, відкачується вода і спеціальними тряпками вичищаються борти і дно купілі від нальоту, від мусора. Комунальники зазначають, що через те, що не всі гості дотримуються правил гігієни, купіль забруднюється швидше. На дні осідає багато піску, тому прибирання доводиться робити більш ретельно. Аномально високі температури привели к тому, що кількість харківчан, які посещають Саржин Яр, увеличились в рази, дійсно. Особливо дуже багато дітей. Показательно это было, когда в первые месяцы лета были школьные лагеря, то есть приходили школами, и огромное количество людей было. Соответственно, увеличилась нагрузка на инфраструктурные объекты Саржиного Яра. Справляемся, работаем. Работает спецтехника, регулярно убирается с утра до вечера. Работаем в две смены, стараемся поддержать, несмотря на такую большую нагрузку. Також у Саржиному Яру збільшилися випадки вандалізму. Гості ламають лавки, псують газони тощо. Тому комунальники просять харків'ян і гостей міста дбайливо ставитися до парку, аби в ньому можна було відпочивати з комфортом та задоволенням. Юлія Біла та Олег Синицький, Харківські Ізвістія. Головні новини Харкова, Харківські Ізвістія. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.